За офіційною статистикою, на сьогоднішній день із Криму у Вінницю переселилось майже 500 осіб, а зі Сходу – 3 тисячі. Однак ці цифри зростають чи не щодня. Люди вимушені покидати рідні місця та починати все з нуля. Розповідати свої історії журналістам відмовляються. Волонтери кажуть, вони налякані. Один чоловік розказував, каже, я би ніколи не виїхав, я би сидів до останнього, але, каже, був такий випадок, що я повертався додому і зустрівся з сусідом коло під'їзду. І рядом розірвався снаряд, і цього сусіда просто вбило. Він чудом залишився живий, і він каже, все, я взяв сумку і вийшов з квартири. Виїхати із зони, контрольованої бойовиками, важко, кажуть волонтери. Безпеки не гарантує ніхто. Якщо раніше люди їхали потягами, то після припинення роботи залізниці добираються хто як може. Я нещодавно спілкувалася з чоловіком, який прибув буквально на тому тижні. За виїзд з Луганська по так званому коридору просили 4 тисячі гривень заплатити таксісту, який буде їхати поперед них. Цей коридор 15 кілометрів, але він не гарантує, що це буде безпечно. Тим, кому пощастить вирватися із території, охопленої війною, допомагають волонтери та соціальні служби. Проблем у вимушених переселенців вистачає. Відновлення документів, пошук роботи та житла, відсутність речей першої необхідності, важкий психологічний стан. А от фінансової підтримки держави – навпаки. Якщо ми розпочинали спочатку з обласного центру, це були квартири в центрі міста, це були місто, потім у нас були ближчі райони до міста, то на сьогоднішній день, звичайно, у нас залишилися вже більш віддалені райони. Ще є міста в Оратівському районі, Могилів-Подільському, Піщанському, Муркуриловецькому районах. Багато розказують про те, що вони ще числяться на роботі в себе вдома, в них немає на руках трудової книжки, вони не можуть звідти звільнитися, і тому вони не можуть стати тут в центр зайнятості. Єдина надія переселенців – добросерді роботодавці, що погоджуються взяти на роботу без документів. А ще нові земляки, які поселяють у своїх квартирах. У Верховній Раді сьогодні знаходиться законопроект, яким пропонують виплачувати біженцям щомісяця порядка 800 гривень на оплату житла та комірного. Але чи розглядатиме його парламент, охоплений виборами? Тетяна Орлова, Вадим Інджиєвський, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».